Тячівська та Вільховецька об'єднані територіальні громади уже функціонують на Тячівщині. Інші населені пункти – лише у процесі. Більшість в основному на стадії вивчення досвіду. Більшість жителів села Нересниця не чули про добровільне об'єднання громад. А ті, які і чули, до кінця не розуміють, що це таке і для чого. Не чула. Чому воно щось не виходить ще поки? Не виходить. Що Нересниця до Тернова, тому що Тернове – велике село. Криве – теж саме до Тернова. Ну, а там далі Тересва. Ну, то вже городський поселок вважається, Тересо, не знаю. Я знаю, я чую, що у нас Терново приєднюється до Нересниці. Ну, я би проти того. Я би хотіла, щоб у нас було наше село, а не хтось нами командував. Сільський голова каже, у грудні минулого року провели зустріч з представниками сусідніх населених пунктів, аби обговорити можливість об'єднання. Ми вже проводили такі і слухання, і кожен депутат на своєму окрузі спілкувався з людьми. Більшість людей підтримує цю ідею об'єднання. Дійсно позитивні приклади до Тячівської об'єднаної громади, Вільховецької об'єднаної громади. Якраз це ми над цим працюємо. Фактично наша громада підтримує об'єднання. Ми чекаємо пропозиції від сусідніх громад. Наразі надіслали пропозиції об'єднатися селам Тарасівка, Широкий Луг та Новоселиця і очікують відповіді. У селі Красна більшість жителів, з якими вдалося поспілкуватися, не знають про об'єднання громад. Не чув, а чого це приєднувати? У нас село і так велике. Ну, зачем? У нас є около 3000 чоловік, ні. Не може бути голова в селі чи що? Ну, до Дубового, тому що ближче вниз по річці. Це не то. А якщо, ну, наприклад, якщо брати по досвіду Вільхівської громади, Тячівської громади, то більше фінансування виділяється, краще бюджетники оплачуються, і преміальні мають, і зарплата своєчасно, і відпускні, і оздоровчі, все. Так що я рахую, що це якби хороше діло. Ну, так приклад показує. Сільський голова каже, об'єднання громад тільки на початковому етапі. Спочатку було рішення об'єднати Красна, Дубове, Калини, Ганичі. Так як там щось процес не пішов у Калинах, Ганичах, наступна сесія Краснянської сільської ради, ми отримали пропозицію від Дубівської селищної ради об'єднатися у громаду Красна-Дубове. Марія Носа обґрунтовує, хочуть об'єднатися саме з селищем Дубове, бо бачить можливість створення спроможної громади. Територія села Красне, села Дубове об'єднатися. За кількістю населення теж ми проходимо по всіх пунктах, які повинні, по всіх умовах, які повинні виконатися для того, щоб було об'єднання громад. Невелика відстань між селами. І так, як у Дубовому знаходяться всі ті початкові заклади інфраструктури для того, щоб могла функціонувати спроможна громада. Але далі пропозиції процес децентралізації влади так і не пішов. Аби з'ясувати, на якому етапі процес об'єднання у селищі Дубове, звернулися в селищну раду. Та очільник її у відпустці. Тож коментувати виявилося нікому, бо ніхто не в курсі справ. Виявилося, не володіють інформацією про добровільне об'єднання громад і місцеві. Я, наприклад, не знаю, що вам навіть казати. Ні, я не чула. Я таке не чув. Підприємці Дубового кажуть, що місцеві чиновники не хочуть об'єднуватися та на камеру коментувати не хочуть. Тож, що вийде з об'єднання на Тячівщині, наразі невідомо. Усі в очікуванні. Можливо, навіть часу, коли процес перестане бути добровільним.